28 липня – Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Датою для його заснування став день народження американського лікаря Баруха Самюеля Блумберга, лауреата Нобелівської премії, який відкрив вірус гепатиту Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі лише 9% людей із хронічним вірусом гепатиту Б і 20% з інфікованих вірусним гепатитом С знають про свій діагноз. ВООЗ констатує жахливі цифри. Кожні 30 секунд у світі від захворювання, що пов'язане із вірусними гепатитами, помирає одна людина. То що це за хвороба та чи можливо її розпізнати за симптомами, запитаємо у гості нашої студії лікарки, інфекціоністки Дніпропетровського медичного центру соціально значущих хвороб Марії Кравчук. Пані Марія, вітаю. Вітаю. Отже, гепатити – це захворювання печінки запального характеру, як правило, вірусного походження. Існує основних 5 різновидів вірусів гепатитів, але з них саме вірусні гепатити Б та С, якщо їх своєчасно не діагностувати і не лікувати, призводять до іноді фатальних наслідків. Чим взагалі страшний гепатит? Вірусний гепатит Б та С, якщо його не лікувати, призводять до ускладнень зі сторони печінки, тобто це розвиток цирозу та раку печінки, а також позапечінкові прояви, тобто вражаються внутрішні органи, наприклад, підшлункова залоза може страждати, щитоподібна залоза, суглоби, судини, розвиток васкулітів та інше. Взагалі, наскільки складне лікування гепатиту? Наразі ми отримуємо лікування, воно не складне. Це прийом однієї або двох таблеток один раз на день протягом 12 або 24 тижнів. Перед початком лікування пацієнт проходить необхідні обстеження, які затверджені стандартами лікування, і отримує ці препарати. Як можливо зрозуміти, що ти захворів на гепатит? Може бути підвищення температури, може бути якісь диспептичні симптоми, тобто нудота, слабкість, втомлюваність, може бути пожовтіння шкіри, склер, потемніння сечі. Але це відбувається у дуже малому відсотку випадків, і в більшості випадків воно протікає безсимптомно, і людина може навіть не помічати, що вона хвора на гепатит. Чи можливо мінімізувати ризик захворювання цією хворобою? Так, ну, знаючи шляхи передачі вірусних гепатитів Б та С, тобто це через кров і статевий шлях, тобто через пошкоджену шкіру та слизові. І якщо знати фактори ризику інфікування, це, наприклад, це вживання наркотичних речовин ін'єкційним шляхом, це проведення хірургічних операцій, маніпуляцій, гемотрансфузій, гемодіалізу, це стоматологічні операції, маніпуляції, косметологічні операції, маніпуляції, сексуальні контакти з випадковими партнерами не захищені. І знаючи ці шляхи передачі, що ми можемо, ну, медицина може запропонувати. Ну, по-перше, від вірусного гепатиту Б існує вакцинація. На жаль, від вірусного гепатиту С вакцинації не існує, це пов'язано з особливостями вірусу. Тому тільки, ну, дотримання от правил, скажімо так, особистої гігієни, тобто використання зубних щіток, станків, все інше, тобто воно повинно бути тільки для однієї людини. І, скажімо так, отримувати всі ці необхідні операції, маніпуляції, процедури у перевірених лікарнях, у перевірених спеціалістів. А також використовувати бар'єрні методи контрацепції. Чи існують якісь тестування, щоб виявити хворобу, і де їх можна пройти, і чи безкоштовно це? Для того, щоб дізнатися свій статус, тобто скажімо так, швидший, зручніший спосіб – це звернутися до свого сімейного лікаря і пройти тестування швидкими тестами. Воно безкоштовно. Дякую, що завітали до нашої студії. Сподіватимемося, що наші глядачі вас почули і обов'язково перевірять себе на гепатит. Тож всім нам міцного здоров'я, воно нам необхідне зараз, як ніколи. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!